Починаємо роботу сокирою. Оббиваємо, обрубуємо все лишнє. Де тільки можна буде більше зрубати дерева, краще зрубати сокирою. Це легше сокирою і скоріше. Сокира має такий крючочок ззаді, що не злітала рука. Можу порекомендувати, коли робите топорище, то робити такий крючочок. Дуже зручно і... Гарантія того, що сокира не вискизне, не вискизне з руки. Не забуваємо, що у нас буде рушниця. І завжди пам'ятаємо про кожну деталь, щоб лишню деталь не відрубати. Для початку робимо все запасом. Ми знімаємо де побільше дерева, щоб вручну потім не... прилагати зусилля для рук, і так скоріше відрубується дерево. Підчистили знизу, вирубали таку фігурку бойовими стамесками, а тепер будемо ручними доводити до ближчого, ще друга чорнова робота. Це перша чорнова робота, а зараз буде друга чорнова робота, і будемо доводити ближче до образу. Закінчений останній етап. Перед чистовою обробкою тепер беремо мілкі стамески і будемо доробляти. Трохи підправити і робота буде закінчена. Ось такий у нас вийшов гуцул. Всім хорошого настрою. До нових зустрічей!